Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу. Бог є, Він живий. Якщо я стою на цьому місці, саме Він спас мене, Він привів до себе. Він показав мені життя, життя істини. Звати мене Володимир. Мені 56 років. Я є член Червономотовилівської церкви християн Віри Євангелівської. Християнин я ще доволі молодий. Покаявся я 3 роки назад зі своєю дружиною Тетяною. В церкві ми 4 роки. Хочу сказати вам, що шлях до Господа був півстоліття, навіть більше. Але я не знав Господа. Господь знав мене. Якщо проаналізувати той весь життєвий шлях, який я прожив без Бога, то це був шлях невірства, шлях в нікуди. Я народився і виріс в селянській сім'ї. Мої батьки були невіруючими. Але про Бога я іще дещо з дитинства чув. Моя бабуся була віруюча, і саме вона кинула оті перші зернята, які через півстоліття потім дали свої сходи. Я пам'ятаю, в мене є ще молодший брат. Вона сяде на призьбі, вона пригорне мене і його до себе, і розказує нам про Ісуса, розказує про Давида. Чомусь воно так запам'яталося в молоді роки. Але пізніше, в час радянської битності, школа, вуз, військ, армія, все це було наповнене атеїзмом. І, звичайно, оті зернята, вони лежали непрорісши. Після закінчення педагогічного інституту ми з дружиною розпочали свою трудову діяльність у Великій Снітинці, є село таке неподалік від Мотовилівки. І молоді спеціалісти, ми вчителювали. На протязі багатьох років, буквально недавно, я вийшов з дружиною на пенсію. До того часу ми вчителювали там, і багато років я там обіймав посаду директора школи. Хочу вам сказати, що із християнами Віри Євангелівської я познайомився вперше буквально недавно, недавно, 8-10 років, коли у Великій Снітинці була відкрита дочірня церква, джерело життя Червономотовилівської церкви. І пастором на той час там був Саша Домбрівський. І вони прийшли до нас в школу, запропонували провести спільний захід. І коли ми провели цей захід із ними, я побачив, наскільки це добре, наскільки це чудно. Нічого поганого вони не принесли в школу, навпаки. Вони принесли свіжість, вони принесли добро, вони принесли оту любов, якої в кожного із нас не вистачало. І ви розумієте, коли пізніше у мене почалися тяжкі періоди, тому що людина, вона гріховна по суті своїй. І, знаєте, життя у мирі, воно наскільки обтяжливе, наскільки воно брудне, наскільки воно нечисте. І в цьому житті жив і я. Зрозуміло, що для душі це дуже тяжко. І я пригадую слова російського поета Маяковського, який сказав: «Проживеш своє пока, много всяких грязних ракушек наліпнет на твої бока». Так от і на моїх боках було скільки цього всякого бруду, що оця тягость, окрім того всього, коли мені вже було за 40 років, знаєте, душа втомилася. Я не знав, що я хочу.
Мене турбував найбільше внутрішній стан. От. Те, що Господь знав мене завжди, от, я потім зрозумів. Він мене вів до цього моменту. Він вів мене для того, щоб я свідомо підійшов до пізнання Його, до знайомства з Ним. Коли мені було років 9, я чуть не втопився. От. Тільки дякуючи Господу, я залишився живий. Коли мені було 16 років, мене чуть не вбив потяг. От. Я не знаю, як я залишився живий. Велосипед, на якому я їхав, ще не встиг упасти. От. Потяг його підхватив, і я знайшов його зламки за багато метрів від цього місця. Пізніше, коли мені вже було 19 років, я працював на заводі, от, мене вразив електричний струм 380 вольт. Після такого мало хто виживає взагалі. Я залишився живий. Але Господь вів мене і далі. І ви розумієте, те, що зі мною відбулося, оці фізичні, моє фізичне знищення, воно ну, не таке було вже можливо і важливим. От. Найважливе моральне, духовне знищення. І саме тут я хочу подякувати Господу. Після того, як в мене почалися ці депресивні стани, я почав випивати, почалися п'янки, почалися негаразди. Одним словом, ви розумієте, почалася така безвихідь, от, що, ну, хоч кажуть, з мосту та в воду. Ми з дружиною, я їй щиро дякую, що всі ці роки вона була зі мною, вона завжди підтримувала мене, ми пішли спочатку з нею у православну церкву. Але ви розумієте, нічого особливого не змінилося, нічого для душі от, я там не знайшов. І коли вже мені зовсім стало зле, коли оця брудота почала мене засмоктувати все більше і більше, а люди ж це бачили, люди це все розуміли, от, я зателефонував своєму товаришу. Він член цієї церкви. Звати його Саша Дробот. Він приїхав до мене і каже, поїхали, друже, в церкву. І коли я вперше переступив поріг нашої Червоно-Мотовилівської церкви, я назавжди залишився там. Ви розумієте, як мене зустріли? От, мене зразу окружили увагою. Я побачив, що я не байдужий людям. Вони зацікавилися моїми проблемами. Вони поспівчували, не те, що поспівчували, вони підтримали мене. Я сьогодні дуже вдячний і братам своїм, і сестрам. Я вдячний нашому пастору за оту підтримку, яка мені конче потрібна була в той момент. Я сьогодні розумію, що отой шлейф гріховності, він тягнеться ще за мною, і нічого миттєво змінитися не може. Відповідно до закону збереження інерції. От. Але Господь зі мною, і я знаю, що я виживу разом з Ним, що я устою проти всього лихого. Я розумію, що якщо я відійду від церкви, я можу пропасти. Ні в якому випадку цього не можна робити. Тому що церква, вона підтримує дух, вона в будь-який момент надасть руку допомоги. І коли я прочитав в Євангелії від Матвія 11 розділ, 28 глава, про те, що прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, от, і я пригорну вас, от, то я зрозумів, що це саме про мене, що Господь саме мені пропонує допомогу. Саме мене Він хоче спасти. Сьогодні я дуже вдячний Господу про те, що, за те, що сьогодні я з Ним. Сьогодні з кожним днем моя віра зміцнюється. Я сьогодні щиро дякую Йому за всі ті милості, які Він дарує мені. От, і як сказано у апостола Павла до Ефесян, за все дякуйте Отцю Богу. Во ім'я Ісуса Христа, Господа нашого.
От. І мрія в мене, і мої такі бажання, щоб мої діти, в мене син і дочка дорослі, в нас є внук, от, щоб вони якомога швидше пізнали Господа. Вони сьогодні не відкидають Бога. І тому в нас є надія, що вони не повторять тих помилок, які зробив я, що вони будуть в церкві, що вони будуть з Богом. У мене дуже велике жаль така про те, що я пізно прийшов до церкви. Якби це сталося раніше, якби знайшлися такі люди, які привели мене, допомогли мені зустрітися з Господом раніше, можливо, я не зробив отого поганого, лихого, що я встиг зробити в своєму житті. Сьогодні я маю служіння, я служу, працюю у нашому дитячому будинку церковному. От. І я радий, що і для мене Господь знайшов це місце. Слава нашому Господу. Велич Його безмежна. І подяка Йому, скільки б ми не дякували, ми не зможемо виразити всієї глибини нашої вдячності. Слава нашому Господу. Слава.